Вітаю, друзі! Трагедія українського Голодомору не тільки в тому, що він відбувся, що загинули мільйони людей, що, по суті, було виконане комуністичне завдання по знищенню українського села, але, на щастя, не виконане комуністичне завдання по знищенню українського духу. Трагедія українського Голодомору в тому, що він досі не отримує належної загальнонаціональної і світової оцінки. Народи, які пережили свої геноциди, євреї або вірмени, точно усвідомлюють, що з ними відбулося. Немає практично жодного єврея, який не розумів би, чим був Голокост, для якого це б не була б трагедія. Немає жодного вірменина, який не розумів би, що таке вірменський геноцид, якою була ця національна трагедія. І боротьба за визнання таких геноцидів загальнолюдською трагедією – це одне з найголовніших національних завдань впродовж багатьох десятиріч, навіть сторіч. Це не змінюється навіть якимись політичними моментами, бажаннями щось вирішити, бажання з кимось домовитися. З Голодомором досі не так. Серед нас чимало людей, які не усвідомлюють, що це було, яким легше вважати, що це випадок, або що це не було спрямовано проти українства як такого. Багато людей у світі, які не усвідомлюють, якою була ця трагедія. І найголовніше, держава, яка по суті ухвалювала рішення про цю трагедію, досі не визнає самої її сутності. Для Росії український Голодомор – це один з епізодів тих трагедій, які почалися в цій країні після більшовицького перевороту. І усвідомлення того, що радянська влада намагалася поставити крапку на самій перспективі української державності, а відтак знищувала мільйони людей, досі не є мейнстрімом у свідомості росіян, а тому провокує такі події, як війни проти України. Не відчувається відповідальність, а значить відчувається готовність діяти далі. До того моменту, як українці не усвідомлять, чим були 30-ті роки і який висновок вони мають робити з 30-х років, нація героїв буде сусідити з нацією колабораціоністів. Народ, який бажає будувати свою державу, буде сусідити з народом «какая разниця». І в цьому найбільша трагедія українського Голодомору.